Зараз ми знаходимося біля хірургічного відділення Монастирської лікарні. Тут протестують медики та медсестри, а за громадським порядком стежать поліцейські. Ситуацію наразі вони не коментують. Василь Поробочий працює медбратом у реанімації Монастирської лікарні. Чоловік каже, за свою роботу отримує близько 5 тисяч гривень. Я молодий, я хочу працювати в медицині, але не маю за що, не бачу перспектив. Ігор Попик їде до Підзамочка. Не заважає, знаєте, я звідси виїхав 20 років тому, тому що мусив шукати собі якесь кращого життя, щоб зберегти свою... І своє ствол на тій землі. Тут не дала ні роботи, а де ми маємо йти? Зараз виїдуть медики, де лікувати наших батьків. Віталій Тріщук – лікар-дерматолог. Каже, у монастирській лікарні працює 20 років. Наші основні вимоги – це гідна заробітна плата, не 4-5 тисяч лікарю, не і медсестрі. Це погашення, повне погашення заборгованості, виплачення оздоровчих, які положені по закону і прописані в нашому колективному договорі. Директор Монастирської міської лікарні Віктор Лисик розповів, працівники лікарні вже отримали заробітну плату за червень та аванс за липень. За його словами, для того, щоб Національна служба здоров'я України перерахувала решту, потрібно надіслати нові звіти про надані медичні послуги в електронну систему охорони здоров'я. За липень місяць ми нарахували 2 мільйони 239 тисяч, і в них входить 699 тисяч нарахованих має бути відпускних. В першу половину ми виплатили 1 мільйон 320 тисяч за першу половину авансовий платіж. На даний момент, на сьогодні, нас борг складає за липень місяць. Липень місяць 890 тисяч. Ми подзвонили в Національну службу здоров'я, сказали, що за ці проведені, ну, що ми подали ці електронному варіанті звіти, прийде прорахунок і звіт прийде або до кінця цього тижня, або на наступний тиждень. Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповіла, причиною затримки заробітної плати можуть бути неправильно сформовані звіти. Фонд заробітної плати – це є результат правильного менеджменту керівника лікувальної установи. Фонд заробітної плати з'являється у відповідності до заключених договорів з Національною службою здоров'я, у відповідності до поданих правильно звітів, заповнених в електронній формі. І як не надходять кошти від Національної служби здоров'я, значить некоректно заповнені звіти, їх повертають. Некоректно подана інформація в Національну службу здоров'я про доступність до закладу і в закладі для маломобільних груп населення. І в такому часі, в такому випадку йде затримка виплати заробітної плати. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.